Пані Наталя запалює конфорку, газу немає. Така ситуація у будинку на вулиці Прогресивній, 17, вже декілька днів. Пенсіонерка каже, ані їсти зготувати, ані чаю попити. Тепер вимушена перебиватися з хліба на воду. Я не можу собі согріти навіть чаю. У мене нету ні мультиварки, там, нічого нету. Я не можу. Я набираю бутилочку води і ложу на батарею, ну чисто, щоб вона не зовсім ледяна була. І от запиваю лікарства. Жінка запевняє, боргів у неї немає. Навпаки, оплатила наперед. У мене пенсія 2100. Я, коли отримую пенсію, я йду, прежде всього, комунальне плачу. Без газу залишилася частина будинку. Однак не всі. Люди обурені. Кажуть, кілька днів тому навідувалися представники Міськгазу. Сказали, що відключають блакитне паливо через заборгованість окремих мешканців. Але під гарячу руку ремонтників потрапили і ті, хто платить справно. Чому ми повинні, якщо ми законопослушні громадяни, оплачуємо все вовремя, всі комунальні послуги, і ще страдати з-за цього? Как нам быть и что нам делать, и непонятно. Же нельзя, что люди должны страдать из-за этого. Законопослушные пенсионеры, инвалиды, которые платят все и вся. Тим часом на дверях під'їзду з'явилося повідомлення від Міськгазу. Мовляв, паливо відімкнули до 7 грудня через ремонтні роботи. Місцевих це не влаштовує. Пані Вікторія каже, перехворіла на ковід та сидить вдома на самоізоляції. Я не могу сходить в магазин, потому что, ну, я еще на больничном, у меня очень большая слабость, и у нас нету ни электрочайника, ни кипятильника, ничего. Вот мне сын привез сухой паёк, немножко там покушать, и я сижу на воде. У Дніпрогазі пояснюють відключення аварією. Кажуть, виявили витоки газу. Тож і відімкнули будинок за правилами безпеки. Всі незручності найближчим часом обіцяють виправити. После отключения, для того, чтобы возобновить подачу газа, наши специалисты обязаны выполнить поквартирный обход всех газифицированных квартир, проверить газовые приборы и внутриквартирные газопроводы на предмет технических нарушений. И в конечном итоге, после того, как выполнен обход поквартирно, испытать внутридомовую систему газоснабжения. Тим часом люди не ймуть віри, що це аварійне відключення. І нервують. Адже якщо кран все ж таки перекрили через боржників, то не факт, що газ поновлять 7 грудня. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».